Богдан Ліпчук до пенсії працював у школі, викладав фізику та трудове навчання. Говорить, тоді мріяв змайструвати щось подібне. Свій автомобіль виготовив із деталей, що були вдома. Купити довелося лише акумулятори, двигуни та лампочки. Витратив 8 тисяч гривень. Майстрував електромобіль 4 роки. Купив 2 двигуни і купив 4 акумулятори. Економ лампочки для сигналізації. Все остальне. Я шукав повороти ззаді від трактора, от. З дивана фанеру розібрав, от, рейки, і фанера пішла. Оце кузов його, це все. Ззаді багажник получився. Це елементи, радянська іоніка була така, і грала, клавітура. От, да? Музикальний центр. Вона називається гармонія. Через то я навіть там ззаді оставив етикетку «Гармонія». І вона в'яжеться, назва красива, вона не йде, вона в гармонії природою. Колеса передні від тачки з будівничого майданчика, задні скати з свалки від скутера японського. Кузов я зробив, значить, обвод рами з уголка металічного, сама рамка, от, а посередині зв'язь з легкого дерева, іва. Вона, во-перше, вона легка, а во-вторых, прикріплені електричні деталі виступає в ролі ізолятора. Замикання не буде. Довжина автомобіля 2 метри, ширина 1 метр 10 сантиметрів, вага 160 кілограмів. Це такий автомобіль, що можна маломальськи одною рукою, як корзину взяти і повернути на 190 градусів. 180. В цьому автомобілю немає ні керма, ні педалей. Кермує пенсіонер за допомогою джойстика, який зробив зі шланги та непрацюючого шуруповерта. Замість педалей – два важеля – на газ і гальма. Я робив чотирьохполісний виключатель, як на міксері, що домохазяйки збивають крем. І я зараз переключаю два рази, тому що в мене тільки два акумулятора. А якщо в мене чотири стояло, я щелкав чотири рази. Тормозна система. Тормозні колеса задні, тип колодочний, передні вільні. Два двигуни, кожен передає зусилля, оберти, свого шківка двигун передає на колесо, на більший шківок, при допомозі клиновидного ремня. Свій винахід пенсіонер планує удосконалювати. Хоче встановити вентилятор та зробити дах. Хочу зробити складну кришу. Для того, щоб не, якщо зробиш така сйомна криша, ти її возити не будеш, ти поїхав, в дорозі тебе довше став. Криша повинна їхати і зложуватись повинна. От там ззаді багажничоки, я там придумую, як це. Планую поставити вентилятор улітку і пару панелей для того, щоб це був на 100% чистий екологічний електромобільчик. Зараз на автомобілі встановлені два гелеві акумулятори. Це дає можливість на одній зарядці проїхати 40 хвилин зі швидкістю 20 км за годину. Чоловік хоче встановити 4 літій-іонні акумулятори. Тоді розганяти автомобіль можна буде до 60 км за годину. 1 км пробігу коштує 8-10 копійок, говорить пенсіонер. Акумулятор 60 ампер-часов – це от на тій машині, що ви приїхали, на «Жигулях», да? 60 ампер-часов. Тільки мені потрібен не кислотний, він дуже тяжкий, а батарея літій-іон. І не на 12 вольт, як на машині, а на 48 і 60 ампер-часов, і я проїду 60 км на одній зарядці. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаївщина.